Військовий комісар Надвірнянсько-Богородчанського об'єднаного районного комісаріату підполковник Володимир Сергійович Єрмощук детально доповів військовозобов'язаним призовного віку і їх батькам і представникам військових частин української армії про стан осіннього призову 2013 року, який планується буде останнім, і про процес набору у кадрову українську армію. Спочатку року на військову службу Збройних сил України цього було призвано 7236 осіб. В першому півріччі 2013 року Надвірнянсько-Богородчанський військовий комісаріат призвав 16 осіб на військову службу за контрактом. Планове завдання на друге півріччя Надвірнянсько-Богородчанського військового комісаріату складає 26 чоловік. Призвано вже 18 чоловік. Тобто люди йдуть в конкурси, йдуть військові частини Делятин, яка в нас знаходиться, база зберігання на території нашого району. Аеромобільні полки 80-ті, 1349 винищена авіаційна бригада. Присутній на заході дня військовозобов'язаного заступник обласного військового комісара з виховної роботи підполковник Любомир Демчук повідомив, що подібні акції проводяться по всій Україні з метою детального роз'яснення рішення президента України і наказу головнокомандувача Збройними силами про перехід до кадрової армії європейського зразка. Ми рівняємося на провідні держави світу, і тому мета Збройних сил України – це не кількість, а якість. Тому армія повинна бути високомобільна, укомплектована, і її кількість повинна відповідати кількості згідно стандарту, згідно сучасним вимогам. Сьогодні, згідно рішення начальника Генерального штабу, по всій Україні проводиться захід, який називається «День військовозобов'язаного». В цей день запрошуються і ті, хто служили в армії строкову службу, і ті, хто ще будуть служити, і ті, хто не служили службу в армії, військовозобов'язані віком від 18 до 40 років, для того, щоб можна було пояснити порядок проходження військової служби за контрактом, сучасний стан, перспективи, соціальні гарантії. Підполковник Любомир Демчук детально доповів присутнім юнакам про матеріальне і житлове забезпечення військовослужбовця української кадрової армії. Соціальні гарантії і соціальні пільги завжди підвищуються, і тому, крім того, це розпочато підвищення грошового забезпечення з минулого року, отримують вже подвійну зарплату військовослужбовці за контрактом, в тому числі високомобільних військ, десантники, військово-морських сил, а також льотний і технічний склад повітряних сил Збройних сил України. Офіцери івано-франківських і львівських військових частин розповіли майбутнім кадровим військовим про умови служби у сучасній армії, яка у 2017 році буде налічувати 122 тисячі чоловік.